Школярка Альона Стрибеньова разом з подругами грає в настільну гру на новоствореному молодіжному просторі «Лідер Хаб». Віднедавна дівчина стала однією з постійних відвідувачів цього центру. Раніше просто ходили по вулиці, мерзли і все. Нічого такого не було. Нічого не ходили. Зараз можемо приходити сюди, грати в ігри, розлікатися, дивитися фільми. От іноді бувають такі дні, коли ми можемо сісти і нам будуть показувати фільми таке різне. У селищі Дачне лише підлітків та молодих людей 400. Саме для них і створили творчий простір. Його відкрили у колишньому приміщенні будинку культури. Нині тут облаштували локації для занять музикою і спортом. У просторі проводять вечори аматорського кіно, різноманітні майстер-класи та тематичні заходи. Це лише невеликий перелік того, чим може займатися тут молодь. Это место предоставляет им возможность для развития их талантов. К нам приходят ребята-художники, которые могут рисовать. У нас есть ребята, которые организовали сегодня уже, на сегодняшний день, создали клуб мобильного кино. Відкриття лідер-хабу у громаді підтримала і обласна влада. З бюджету Донеччини на простір виділили 300 тисяч гривень. Діти і молодь тут придбають різні корисні навички, для того, щоб дійсно стати лідерами і мати можливість розвитку. Розвивати свою країну, гідно представляти Донецьку область, Україну у всіх світових та європейських заходах. І ми прагнемо того, щоб кожен великий населений пункт мав таку локацію, яка надасть нашій молоді можливість розвиватись, проводити час разом, соціалізуватись, спілкуватись, знаходити нових друзів. Лідер-хаб для Донеччини став вже 129-м молодіжним простором. Нині область є лідером у створенні різноманітних платформ для молодих людей.